зайшли на сайт. Там написано, куди прикріпляти документи. Там треба скани паспортів, ідентифікаційних номерів, прізвища свої вводити, всі дані паспортні. І обираєш собі час, обираєш собі місце, де будеш одружуватися. Як на звичайному сайті, треба спочатку зареєструватися, вибрати собі логін, пароль, і вже на електронну адресу вам прийде необхідна інформація для того, щоб почати роботу з цим сервісом. Чи зможете ви пронесли своє кохання через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу, шлюб між громадянами України, вишибабою Павлом Олександровичем та Тесленко Інною Володимирівною зареєстровано.